відбувся цикл тренінгів «Свої серед своїх» в рамках проєкту «Зміцнення міжсекторальної співпраці для соціальної згуртованості», який співфінансується Британською радою та Європейським Союзом. Назва трохи патетична, але насправді це дуже потрібний процес для того, щоб в місті підвищити рівень громадських ініціатив. Взяти участь у цих зустрічах виявили бажання більше 20 смілян. Це люди із різних сфер діяльності. Та їх об'єднало одне – бажання самореалізовуватись та робити щось значиме для своєї громади. В цьому їм допомагали тренери Євген Матвієнко та Юлія Ткаченко. Вони вже досвідчені експерти і у написанні грантів, і у реалізації виграних проєктів. Захід проводився за ініціативи громадської організації «Вільний простір» в співпраці з Смілянською міською радою, Смілянським міським центром соціальних служб та громадською організацією «Прогресивна молодь плюс». За результатами тренінгу всі учасники отримали практичні навички, які допоможуть змінювати суспільство навколо себе, перейти від конфлікту до діалогу. Також тренери детально розібрали і пояснили, як правильно працювати з проєктами, грантами, інвесторами. Учасники тренінгових занять дізналися про способи та шляхи співпраці в громаді між різними його членами. Більшість із тих, хто прийшов на ці зустрічі, вже мали якісь ідеї, які б хотіли реалізовувати на рівні свого мікрорайону, навчального закладу чи колективу. Тепер вони отримали інструментарій. І з допомогою тренерів ще й закріплять знання на практиці, напишуть свої перші грантові заявки, складуть бюджети та отримують ще й практичний досвід, як іти від мрії до її реалізації за допомогою грантодавців.